На жаль, Сміла, як і інші міста України, знає, що таке ховати героїв. Вже багато смілян втратили своїх рідних у цій важкій російсько-українській війні. Тож наразі назріла необхідність створення спілки, що об'єднає родичів, які втратили своїх братів, синів, чоловіків. Буде працювати вона в приміщенні та під кураторством Ради ветеранів війни і праці. Зібралися ми сьогодні для того, щоб організувати ту групу людей, які сьогодні в нас є сім'ями загиблих, солдатські вдови, солдатські матері. Я ніколи не думав, що 70 з лишнім років назад я і мої ровесники, ми зустрічали з фронту батьків в 45-му році, хто приходив живий від тіля. Я думав, ну все, зажили рік, 10, 20, 30, 50, 60, чудово. Ніколи не думав, що прийдеться знову вертатися до цього питання. 2014 рік, 13-й, почав поповнювати ряди наших уже молодих ветеранів, фронтовиків, уже діти, онуки, правнуки тих, хто в 41-му стояв на рубежах, а сьогодні вже їхні нащадки. Так доля закрутила. Микола Якушенко, добре розуміючи, що таке згуртовувати людей та займатися вирішенням питань конкретних родин, націлив ініціативну групу на кроки формування спілки. Самоорганізація людей, які на власному досвіді бачать проблеми, з якими доводиться стикатися рідним, що витрачають близьких на цій війні, це потрібна справа. Як старші товариші готові допомагати, консультувати, підставляти плече, резюмував голова Ради ветеранів війни та праці. Тож у ході перших зборів ініціативна група обрала собі керівника. Ці обов'язки готова була на себе взяти Наталія Журило. Я юрист по освіті, 15 років пропрацювала в пенсійному фонді, потім перейшла в ЗАГС. На даний час ніде не працюю. Ну, це так для того, щоб ви знали, чому і що. Тобто в деяких нюансах трішечки розбираюся, трішечки щось знаю. Також було обрано заступника голови цієї організації та секретаря. Ще далі у цього об'єднання багато роботи загалом і визначення питання, як точно буде називатися ця організація, визначитись, які завдання будуть виконувати та над вирішенням яких питань будуть працювати. Але перший крок для підтримки родин загиблих учасників бойових дій вже зроблено. Я знаю, що дуже важко про це говорити, больно, не в усіх по-різному гояться рани, але час своє бере, життя бере, є раді кого і раді чого жити. Я вас дуже прошу і до Наталії Анатоліївни, і до колег, обраних сьогодні, і до нас в будь-який час дня і ночі, може, як кажуть, під Богом всі ходимо, яка потреба, яка біда, може десь якась допомога. Не соромтеся, дзвоніть. Те, що згуртовуватись родинам, що втратили у цій російсько-українській війні найрідніших, треба обов'язково, підказало саме життя. І ті фахівці, що працювали з кожною сім'єю індивідуально, порадили створювати певне громадське об'єднання. В процесі роботи з родинами загиблих учасників бойових дій виникають часто дуже питання і проблемні питання, і питання юридичного характеру, соціального характеру, які вирішуються індивідуально з кожної родини. Тому поступила така ініціатива від нас, як Центру соціальних служб, від Ради ветеранів, зібрати родичів загиблих учасників бойових дій і створити спілку, міську спілку, на даний час поки що міську, далі будуть вже певно розширюватись, спілку родин загиблих учасників бойових дій. Мета така, по-перше, соціальна підтримка, юридична підтримка, підтримка і допомога в вирішенні питань інших соціально-побутових, які виникають в житті людей. І загалом об'єднання родин, підтримка, психологічна підтримка родин, тому що наразі зрозуміти і в повній мірі підтримати їх можуть тільки близькі люди і люди, які розуміють саму цю проблематику. Сьогодні було проведено зібрання, на якому протокольно зафіксовано, що в Смілі створено спілку родин загиблих учасників бойових дій.